А правительство с 1 октября готово повысить выплаты для 9 миллионов пенсионеров. Это предусмотрено пенсионными новациями, которые накануне поддержал Совет реформ при президенте. По словам премьера, уже в начале следующей недели законопроект внесут в парламент и начнут обсуждать с депутатами. Далі потрібні дискусії з парламентом, але ключові позиції. Те, що ми залишаємо пенсійний вік 60 років і він не підвищується, це базова позиція. Те, що ініціативу нашу підтримали підвищити пенсії з 1 жовтня – базова позиція. І те, що ми оподаткування для працюючих пенсіонерів скасуємо цих 15% пониження пенсії – це теж є базова позиція.